Вода у газових трубах. На вихідні дні мешканці 16 квартир та двох бізнес-об'єктів по вулиці Швабській в Ужгороді залишилися без газопостачання. Все через те, що у систему газопостачання потрапила вода. Майстер, який підключав газову колонку, допустив грубе порушення, переплутав місцями приєднання води і газу. У результаті система заповнилася водою. Маємо випадок несанкціонованого підключення газової колонки сторонньою особою, внаслідок чого 16 квартир лишилися без газу, тому що при підключенні майстер, який це робив, підключився не до газу, а підключився до води. Як виявилося, майстер, що займався переносом газової колонки з одного місця в інше, не мав дозвільних документів і відповідно кваліфікації на проведення такого роду робіт. Ми попереджуємо всіх споживачів, щоб вони не залучували для таких робіт сторонніх осіб. Треба підключення робити спеціалізованою організацією, спеціалісти, які це розуміють до газових приладів, які пройшли відповідне навчання, які мають відповідні документи для цього. Газовий лічильник власників квартири, де стався інцидент, і лічильники ще чотирьох сусідів демонтували, відправили на осушку та позачергову перевірку. Якщо виявиться, що вони непридатні, вартість лічильників відшкодують винуватці. Вони визнали вину і кажуть, даний випадок послужив їм уроком. У майбутньому звертатимуться виключно до спеціалістів.